Привет. Думаю, ты уже зачекалась продолжение. Не про я ничего не помню. Там, где я просто упал, кудись выключився, ніякого всім папа не було. Ви думаю, вже точно впевнені, що буде продовження. Ну і мало бути. Дивіться, якось за деяку. За дещо Роман Чай пообіцяв мені. Роман Чай поклявся мені, що він зніме те відео, другу частину. Але він не хоче з вами для вас знімати відео. Він вас просто покинув. Так само, як це колись зробив зі мною. Наприклад, сьогодні. Він мені поклявся, що він це зробить. І що він зробив? Він нагло мені збрехав. Він порушив клятву. Такого не перевершити. Така ганьба у Романа Чая. Такого і ганьби не перевершити.